вперше здає кров Григорій Ференс. Чоловік розповідає, кошти за неї спрямував на благодійність. Для допомоги нашим захисникам, для збору на дрони. Почув вчора, тому що вважаю, це найменше, що ми можемо зробити сьогодні. Гроші на купівлю дрона збирають волонтери благодійної організації «Захисти Хмельниччину». Про це розповіла її голова Олена Полянська. За її словами, долучитися до збору можна, здавши свою кров. Ми збираємо кошти на потужний дрон для військових, військових Хмельниччини. Дані кошти, які будуть, завдяки цій акції будуть зібрані, це буде частина тієї суми, яка необхідна для купівлі даного дрону, і частина яких ми вже маємо. Кров можна здати в Хмельницькому відділенні Центру служби крові. В заяві вказують, що гроші за неї перераховують на купівлю дрона, розповідає директорка виконавча Людмила Щербатюк. В залежності від об'єму зданої плазми, від 650 мл отримують 280 гривень і за 800 мл отримують 340 гривень. Ці кошти можуть або особисто донори забрати, або спрямувати на будь-які благодійні організації. Як підготуватися до процесу здачі, Людмила Щербатюк розповідає. Не можна вживати жирного, смаженого, молочного, не вживати алкоголю 3 доби та ніяких ліків, в тому числі нестероїдних протизапальних засобів. Людина повинна бути абсолютно здорова. Донор Роман Гуменюк прийшов здавати кров вже втретє. Раніше робив це, зокрема, для українських військових. Також ми долучалися до збору крові, коли були обстріли ракетні, і також збирали кров для дівчинки, яка постраждала. Цього разу Роман Гуменюк каже, кошти віддає на благодійність. Також тут була анкета, типу, чи гроші ви залишаєте, чи не залишаєте. Звичайно, що обираємо, що не залишаємо, тобто залишаємо для збору коштів на дрони для ЗСУ. Олена Полянська каже, здати кров та спрямувати гроші на купівлю дрона можна до 24 лютого включно. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.